Облили зеленкою та закидали солодощами. В Києві біля будівлі спеціалізованої антикорупційної прокуратури невідомі стали ж бурляти тортами в очільника правління Центру протидії корупції Віталія Шабуніна, після чого ще й облили його зеленкою. Давайте, чого ви? Ребята, так а що ж ви, поліція? Так заберіть його, поліція, арештуйте його! Поліцейський, так а що ж ви відставкуєте його? Арештуйте його! Ви поліція, ну ось же скидав! Арештуйте, арештуйте! Піський садик! Практично поруч вже інший політик Ілля Кива вимагав знищення корупції в особі президента та його поплічників, а також вимагав запроторити за ґрати очільника НАБУ Артема Ситника. За інформацією очевидців, нападники на Шабуліна вибігли за спин учасників акції, якою керував Кива. Практично миттєво між обома виникла словесна перепалка. Просто Кива сить почути відповідь. Ти стись почути відповідь? Давай мікрофон. Ти боїшся почути відповідь? Послушай мене. Буквально за годину активісти вдерлися всередину будівлі, де розташовується офіс НАБУ. Повідомила про це керівник управління зовнішніх комунікацій бюро Дарина Манджура. За її словами, зловмисники трощили меблі, перевертали все до гори. Дригом накидали сміття в холі. На оприлюднених світлинах і кадрах видно, що серед безладу лежать ті ж торти виробництва Рошен, якими цілили Віталія Шабуліна. Представники НАБУ наголосили, увесь безлад активісти влаштували за мовчазної згоди поліції, яка стояла поруч і просто спостерігала за хуліганськими діями активістів.